На другому в цьому році сесійному засіданні депутати розглянули загалом близько 30 питань, по яким прийняли відповідні рішення. А от питання про дострокове припинення повноважень нині діючого голови Ради Юрія Іванча і поновлення на роботі колишнього Олександра Пацкана залишили поза увагою. Буквально нещодавно Верховний суд постановив своє рішення у справі про поновлення на посаді колишнього голови Хустської районної ради, яким залишив рішення апеляційної інстанції без змін. Оскільки рішення апеляційної інстанції підлягало до негайного виконання, нами таке було вчинено відповідна компенсація за вимушений прогул голові колишньому ради, і поставлено було питання на голосування, як ви знаєте, про його поновлення на посаді, але от на тій сесії депутатський корпус таємним голосуванням не підтримав поновлення на посаді колишнього голови, і як наслідок головою ради і на сьогоднішній день є, і сподіваюся, буде надалі Юрій Олексійович Іванчо. Власне, більшістю голосів обранці не включили це питання до порядку денного, хоча така ініціатива була винесена на розгляд засідання. Тож позиція депутатів незмінна, і саме вони, голосуючи, вирішують, кому очолювати раду. Насамперед розглядали депутатські запити та звернення. Далі мова йшла про бюджет, в тому числі і зміни до нього на рік поточний. За рахунок цих змін майже 13,5 мільйона освітянської субвенції розподілено по державним закладам, по лінії освіти. Оці кошти направлені на розвиток саме безпосередньо освіти у Хустському районі. Десь певна сума коштів направлена на проведення капітальних робіт у освітянських закладах. Певна частка коштів направлена на спортивні майданчики. Найперше і найважливіше, яке стояло перед нами, це забезпечення співфінансування по коштам по соціально-економічному розвитку. І тут хотів би наголосити, що для нас, для Хустського району, це безпрецедентні кошти, які були виділені для капітального ремонту нашого Хустського району за підтримки і плідної роботи депутата Верховної Ради Валерія Лунченка і Мирослава Золотановича Білецького, депутата Закарпатської обласної ради. Загалом у цьому році ми плануємо реалізувати на ті чи інші проекти біля 50 мільйонів гривень. Це різні проекти. Це закупівля і санітарних автомобілів, і будівництво нових амбулаторій, реконструкція діючих садочків, шкіл, будівництво доріг, встановлення відеоспостереження і так далі. Зміни відтак торкнулися і низки районних програм, наголосили очільники району. Досить велика сума коштів медичної субвенції була направлена на пільгові лікарства. Ви знаєте, що у нас на сьогоднішній день надзвичайно велика кількість є онкохворих людей, які потребують негайного втручання, негайної допомоги. Тому ось є і певна сума коштів виділена на оцю програму. Зрештою, сесія пройшла доволі оперативно та конструктивно, практично без обговорень. Адже всі питання попередньо розглядалися на відповідних депутатських комісіях та президіях, де, в принципі, і були присутні дебати з тих чи інших питань.